Не разделяю тут Россию или Украину, ну, в этой части, но если вы хотите про это поговорить, мы можем. А у шалених 90-х у Санкт-Петербурзі тоді ще студент Олег Тіньков створив мережу магазинів побутової техніки «Техношок». Згодом його бізнес розширився мережею «Мюзикшок» та звукозаписувальною студією «Шок Рекордс». Своєю успішністю, вважає Тіньков, він завдячує неформальності ділових стосунків та свободі. Контроль і якісь там, я не знаю, внешні атрибути, як то галстуки, костюми з 8 до 9 і так далі, це не дуже ефективно, тому що це людей обіжає і розстраює. Я вірю людям, я вірю в людей, і я вважаю, що я можу ошибатися. Что их лучше мотивирует даже не столько материальная составляющая вопроса, сколько свобода. Потому что свобода – это высшая ценность человека, и никто ничего не придумал лучше. Особливості ведення бізнесу за Тіньковим – продавати справу на хвилю успіху. Так було з побутовою технікою, так було і з пельменями і пивом. Але якщо за пельменну Роман Абрамович дав йому лише 21 мільйон доларів, то зиск із пивоваріння становив уже понад 200 мільйонів євро. Однак у кожний новий бізнес він не лише вкладав свої гроші, але й брав кредити. Обов'язково. Самий перший бізнес я зробив в 14 років, коли покупав якісь речі, я брав у мами в кредит. Там з небольшою комісією його повертав. 5 рублей сверху. Поэтому кредитные деньги – это безусловное и необходимое условие для успешного ведения старта, как минимум старта бізнесу. Його останнє дітище – віртуальний банк Тіньков кредитні системи. Поки традиційні банкіри зважують та вичікують, Тіньков заробляє, розширюючи ринок своїх банківських карт в Україні. А ще він пише книги і читає думки великих. Але у наставництво в бізнесі Тіньков не вірить. І взагалі в цей інститут наставничества я вірю дуже… Я не верю в него, потому что что значит быть наставником? Мне нравится там Генри Форд, мне нравится Стив Джобс, они уже не живых. Мне нравится Ричард Брэнсон или там Ричард Файербанк, они живые. Но я пытаюсь просто читать их мысли иногда, и все. На этом можно остановиться. Невимушеність, неформальність та свобода у бізнесі – такі складові успіху за Тіньковим. Мабуть, тому саме він такий популярний серед молоді, для якої всілякі правила – лише перешкоди. Олег Байдалюк, Ігор Демидов. Новини телеканал.